12 страва традиційно накривають стіл у передень Різдва. Усі вони пісні та символізують 12 апостолів Ісуса Христа. Пампушки, борщ, обов'язково має бути пісний, до борщу вушка, грибна підлива, вареники з різними начинками, з рибною начинкою, з картоплею, голубці з картоплею також, з рисом і грибами, узвар, кисіль. Не обходиться свята вечеря і без головної страви – куті. З неї і розпочинають різдвяну трапезу. Ще здавна вважалося, що чим смачніша та ситніша куття, тим кращим буде врожай і вищим статок у родині. У Львівському коледжі харчової промисловості нам розповіли все про різдвяні страви. Шеф-кухар їдальні поділилася своїми секретами приготування куті. Ну, якщо взяти на рахунок куті, то в першу чергу треба пшеницю замочити на ніч. Так само замочити мак на ніч. Мак треба добре відвалити. Його саме краще не на м'ясорубці, а його в макітлі розтерти дуже добре. Пані Галина також додає, аби пшениця у куті не була твердою, мед та горіхи слід давати в останню чергу. До солодкої заправки також можна додавати курагу, родзинки та різні види горіхів. Шеф-кухар також розповіла нам секрети приготування традиційної випічки – пампушків. Жінка каже, перед тим, як смажити пампушки, слід до олії додати трошки оциту. Тоді вони не вбиратимуть в себе олію. Залюбити пампушки найбільше на вечерю заведено з рожею, з вишнею, з горіхами меленими, з маком, найсмачніші. Під скатертину різдвяного столу, за даними традиціями, прийнято класти сіно, аби худоба водилася, а на кути класти часник. Він оберігає від хвороб та усього злого. Ще з давнини на святвечір родина вбиралася в ошатний одяг і нетерпляче чекала першої зорі на нічному небі, бо лише тоді можна було б сідати за стіл. Жінка старанно готує вечерю, сім'я збирається навкруг столу, а господар дивиться в небо. Чекає сходження першої зорі. Потім він збирає всю сім'ю навколо столу, де жінка зготувала 12 страв, роздає освячену в церкві проскурку і сім'я сідає до святвечора. Вечеря закінчується, а родина починає співати колядки. За народними повір'ями, чим більше колядників відвідує оселю, тим щедріший буде для родини новий рік. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА Новини.